Цей будинок – один із 464 у Кривому Розі, яким мешканці управляють самостійно. На загальних зборах вони обрали голову будинку і доручили йому відкрити банківський рахунок. Така сама організація громадян в Україні називається «Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку», скорочено ОСББ. Раніше такі будинки були комунальною власністю і належали Криворізькій міській раді та її виконкому, які розміщуються в цій будівлі. У 1992 році в Україні був прийнятий закон, відповідно до якого місцева влада повинна взяти участь у фінансуванні першого ремонту в будинку, де мешканці створили ОСББ. Але місцеві чиновники мають щодо цього іншу думку. Я хочу сказати на хвилиночку, це сьогодні виключно право органу місцевого самоврядування розглядати цільові програми на проведення, у тому числі капітального ремонту в будинках ОСББ, а не обов'язок по закону. Розмірковуючи над своїми правами та обов'язками, криворізькі чиновники запустили кілька міських програм для підтримки ОСББ. У 2016-2018 роках із бюджету міста було виділено 33 мільйони гривень на ремонти в таких будинках. У 2016 році для ОСББ Кривого Рогу було виділено 8,5 мільйонів гривень. Із 33 будинків, які отримали ці гроші на ремонт, принаймні 5 пов'язані із чиновниками управління благоустрою через громадську організацію «Асоціація ОСББ Кривбас Добробут». Завжди наполягав, наполягаю, не потрібно політизувати. Я завжди говорив, коли ми створювали, і в статуті було прописано, що асоціація «Кривбас Добробут» – ми поза політикою. Наша політика – це управління житловим фондом. Наступного 2017 року гроші для ОСББ виділялися вже через конкурс. Конкурсна комісія складалася із чиновників, які не допустили до роботи інших зацікавлених активістів, крім двох представників Асоціації ОСББ «Кривбас Добробут». Наша поведінка буде дуже непередбачувана для органів місцевого самоврядування, тому вони всіми силами намагаються включити у склад комісії або представників органів місцевого самоврядування, або міськвиконкому, або інші якісь об'єднання, громадські організації, громадські спілки, з якими вже мають довгі відносини партнерські, з якими їм значно легше працювати. Отже, саме чиновники вирішували, якому будинку пощастить відремонтувати дах або замінити труби в підвалі бюджетним коштом. Але виявилося, що законом такі змагання між будинками за бюджетні гроші зовсім не передбачені. Закон про приватизацію державного житлового фонду таке право він не передбачає. У нас є бюджетний кодекс, відповідно до якого ми працюємо на сьогоднішній день, який передбачає наявність і можливість органам місцевого самоврядування при плануванні бюджету розробляти цільові програми щодо реалізації там власних або делегованих повноважень. Проекти, подані на конкурс, оцінювалися за стобальною системою. 50 балів нараховувалися за відсутність заборгованості за житлово-комунальні послуги. Це означає, що була створена умова, на яку багато ОСББ не можуть впливати. Повлиять на должників ДТЕК, Горводоканалу, теплоцентралі, председателі ОСББ не можуть. Ми не обладаємо базою даних должників, тому що це нормальне явлення, вона закрита інформація. І ми ніяк не можемо прийти і сказати, там, Варя, Тетяна Петровна, заплатите там за тепло там, 5 тисяч гривень, або там, за Горводоканал 1000 гривень. Це нормальна закрита інформація. Как я могу узнать, какая сумма должника 5-10 255 квартиры и на него повлиять? Крім відсутності боргів, оцінювалася наявність уже виконаних робіт по будинку – 45 балів. А 5 балів зі 100 нараховувалося за позитивний відгук від районної адміністрації, так би мовити, за хорошу поведінку. Ця офісна будівля знаходиться за 200 метрів від виконкому. Саме тут ми домовилися про коментар із представником фірми будівельна компанія «Укрінженіринг», яка отримала третину усіх грошей, виділених містом на ремонт ОСББ у 2016 та 2017 роках. Це близько 5 мільйонів гривень. Смотрите, ми з ОСББ починали працювати ще в 2011 році, коли їх було в місті порядка 20-50 штук. І, з тих пор, виходить, вони нас передають з рук в руки від управителя. От одного ОСББ к другому. Получается, мы сделали работы в 2011 году, порядка 3 или 4 вида работ. На следующий год в новоорганизованное ОСББ приходят к нам с просьбой, вот вы делали в прошлом году то-то, у вас хорошие отзывы или нормальные отзывы, нам понравилось.
Виявилося, що цей представник працює взагалі в іншій фірмі, а офісу «Укрінженірингу» тут і немає. А знаходиться він ось у цьому житловому будинку на першому поверсі. Отже, є певна фірма, представник якої знаходиться дуже близько від будівлі виконкому. Можливо, саме тому чиновники радять головам ОСББ замовляти послуги саме у будівельній компанії «Укрінженірінг». Щоб не шукати самій, вот, я обратилась в горисполком, Оксана в 441 комнате, и мне посоветовали три фирмы, к которым я могу обратиться. Из этих трех фирм на телефон ответила только мне одна фирма, ответила, это «Укрінженеринг». Невід'ємна частина будь-якого будівництва – це технічний нагляд за ним. Понад половина ОСББ, 33 з 56, які у 2016-17 роках отримували бюджетні кошти, платили за технічний нагляд Марині Бихно. За збігом обставин, вона регулярно здійснює технічний нагляд за будівництвом на об'єктах у Кривому Розі, де роботи виконуються за бюджетні гроші. Зокрема, 159 тисяч гривень за технічний нагляд за капітальним ремонтом цієї дороги. Я навіть не знаю, хто з ким укладав які будь-які угоди. Ну, я вам одне можу сказати, що спеціалістів, які здійснюють у місті Кривому Розі специфічну діяльність, технічний нагляд, не так вже й багато. Це не сотні, не тисячі цих суб'єктів. Це сертифіковані. Наскільки мені відомо, то їх близько там десятка, не більше. Десятка-полутора десятків. Чому саме з цими суб'єктами, хто укладає, яким чином, я не можу вам сьогодні сказати. Ну, я реально, я навіть не знаю, хто підрядники сьогодні, в якому ОСББ, і хто відповідно автор, хто розробляв проекти, хто розробляв і хто здійснював технічний нагляд за проект. Управління благоустрою та житлової політики та комунальні заклади Кривого Рогу замовили Марині Бихно послуг на понад 300 тисяч гривень у 16-17 роках. І при тому, що в місті таких спеціалістів 10 або 15, а не тисячі, заступник міського голови, який спрямовує і контролює роботу управління благоустрою, не пам'ятає прізвище одного інженера, якому це управління платить сотні тисяч гривень. Це моє чисто суб'єктивне мнення, но складається впечатлення, якщо ти проти нашої, скажімо так, не то, що криворозької влади, а якщо ти не дружиш з нашими чиновниками і виступаєш проти їх махінацій, проти їх трактування законів, скажімо так, якщо ти йдеш проти шерсті, от тоді ти будеш завжди програш. Якщо ти підтримуєш їх, якщо ти говориш, що вони все правильно роблять, вони завжди соблюдають законність, тоді у тебе є шанси побідити, тому що, може бути, навіть на твої якісь ошибки, вони закроють глаза. Отже, виходить, що підтримка ОСББ у Кривому Розі – це конкурс, що не передбачений законом України, це конкурсні умови, які рівні лише формально, це обмеження публічності роботи комісії і це виведення значних сум на одного підрядника. Виділення грошей з бюджету Кривого Рогу для ремонтів ОСББ чиновники називають словом «підтримка». Підтримали будинки, які добре себе поводили, підтримали по-сусідськи підрядника через дорогу. Здавалося б, усі мають бути задоволені.